Янголи – охоронці від дітей, бережуть тепер наших солдатів. Вихованці Вінницького садочку «Теремок» передали воїнам обереги, які створили власноруч. Небесних охоронців, які із тканини і ниток захисникам України доставили співаки оркестру УМВС. Вони ж і влаштували для бійців концерт. Як усе було, дивіться далі. Янголи-охоронці тепер оберігають бійців батальйону «Вінниця» на Сході. В Донецьку та Луганську області, де базуються вояки, передали подарунок від малечі з дитячих садочків міста. Вихователі зізнаються, діти розуміють, що таке мир, та чекають повернення живими їхніх татусів. Тож янголят робили з неабияким натхненням. Частинку тепла наших сердець ми передали туди, вони прийняли з наших рук, і хай їм тепер Бог допомагає. Доправити цінний вантаж взявся оркестр УМВС. Вони саме їхали на схід підтримати бойовий дух солдатів. Півтисячі янголів-охоронців розлетілись по Краматорську, Дзержинську, Попасній. І одразу ж з'явилися на камуфляжах та кепках бійців. Хочу подякувати тим дітям, які зробили для нас ці найлочки. Нам дуже приємно. Краще отримати такі найлочки, чим отримувати таке, як ми отримуємо з тієї сторони. Ну, це просто для нас, які тут вже не першу добу, не перший місяць. Це просто крик душі, це просто ліки для нашої душі. Я дуже вдячний. До запальних танців військовиків потроху долучалися жителі звільнених від сепаратистів міст. Без подарунка не залишились і вони. Правоохоронці зізнаються, тут як ніде розумієш, наскільки важливо усвідомлювати, ти не один. Вони за цей період, який тут знаходиться, суттєво змінились. Деякі стали більш мовчазні, деякі навпаки відкрили себе зовсім з іншого боку. Але кожен з них став абсолютно інший. Маленький оберіг з великої землі вояки пообіцяли носити завжди з собою. А повернувшись додому, обов'язково зустрітись із малечою і подякувати за її велике серце. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».